Наприкінці червня, на початку липня розпочинає цвісти борщівник Сосновського. Раніше цю рослину використовували як нетрадиційну кормову культуру, кажуть в обласній фітосанітарній інспекції. Проте згодом виявилося, що борщівник не тільки непридатний для таких цілей, а й може завдати великої шкоди здоров'ю людей. Найбільша небезпека в тому, що сік цієї рослини здатен викликати глибокі опіки. Попавши на шкіру людини, вони зразу викликають почервоніння, починається свербіж, і сама шкіра набрякає, і після того починають утворюватися такі темні пігментні плями. Сліди від таких опіків нерідко залишаються на все життя, каже Любов Джурик. Тому при попаданні на шкіру сік варто витерти, прикрити уражену ділянку одягом, а вдома обов'язково промити з милом чи спиртом і звернутися до лікаря, радять фахівці. Якщо не зробити цього, то на протязі 2 днів не можна виходити на сонце все рівно, бо тому що дія зберігається на шкірі, то можна також на другий день одержати такі самі опіки, як і в перший день. Боротьбу з борщівником ведуть вже багато років, запевняє Любов Джурик. Головне – не дати рослині обнасінитися. Для цього використовують як хімічні методи, так і скошування.